З нашою студією Сергій Грабський, полковник, військовий експерт. Пане Грабський, вітаємо вас. Вітаємо. Моє вітання, студія. Добрий ранок. На вашу думку, яка мета цього удару, який напередодні завдали окупанти з використанням коригованої авіаційної бомби по житловим районам Харкова? Знаєте, треба відмітити, що це достатньо новий тип зброї, який зараз росіяни, як це цинічно не звучить, тестують на мирних мешканцях наших населених пунктів. І цей вид зброї показує її надзвичайну небезпеку. Основою боєприпасу є 250-кілограмова ФАБ, до якої додається, як називають росіяни, універсальний пристрій для нанесення ударів. Багатоцільовий, і універсальний пристрій. Таким чином противник намагається освоїти, якщо можна використати такий термін, новий вид зброї для того, щоб в подальшому більше тероризувати мирне населення України. І безумовно, вони будуть використовувати її на лінії фронту. Якщо дуже так говорити військовою мовою, то це репліка бомб, які використовують в тому числі українські сили оборони GLSDB. Тобто ця бомба має наносити такі досить потужні удари. Нюанс в тому, що як люба репліка, вона, ну скажімо так, не є надзвичайно ефективною, підкреслюю, не є надзвичайно ефективною з точки зору військового застосування, але вона є досить ефективним засобом терору, як ми бачили на прикладі Харкова, який зараз піддається так званій алепізації. Я використовую такий термін, чи пам'ятаючи війну в Сирії 2015 року, коли противник, ну приблизно в такій самій манері, знищував сирійське місто Алеппо. Пане Сергію, а те, що росіяни вкотре застосували авіацію для удару по житлових будинках Харкова, хоча цього вже не робили досить тривалий час, це свідчить про те, що в них інші засоби ураження закінчуються? Ні, не обов'язково. Просто самі розумієте, що вони для себе знайшли, і я спілкуюся постійно з військовими, вони для себе знайшли такі унікальні вундервафи, ну, якому ми практично нічого протиставити не можемо. Тобто вони використовують такі керовані авіабомби, і постійно удосконалюють їх для того, щоб збільшити відстань, з яких можна буде наносити удари. І самі розумієте, сили та засоби наших тактичних протиповітряних сил недостатні для того, щоб зачепити, дістати цей носій. І росіяни пішли цією дорогою, тобто удосконалюючи саме можливість нанесення ударів з використанням таких сил та засобів. Треба розуміти, що в них дуже багато саме таких авіаційних боєприпасів, і зараз вони знайшли їм таке застосування, зловісне застосування. І я би сказав так, що нанесення ударів по Харкову – це просто один з елементів такого тестування нової зброї. Вона проходить, вибачте за такий трошки, знову військовий цинізм, дослідницьке випробування. Неодноразово в наших ефірах експерти, представники повітряних сил казали, що немає змоги збивати ці авіабомби в польоті через особливості їх застосування, але є змога боротися з носіями. На вашу думку, наскільки можливо за умови своєчасного і в достатній кількості надходження винищувачів, наприклад, F-16, убезпечити Харків від повторення подібних ударів? Ви знаєте, тут треба розуміти наступне, що нам потрібні не десятки, а сотні таких винищувачів, і це не обов'язково має бути F-16. Нам потрібний весь спектр авіації, включно з гелікоптерами, включно зі штурмовиками та іншими видами. Нам потрібні бомбардувальники, типу Міраж 2000, тому що навіть з точки зору здорового глузду ганятися за кожним літаком – це досить накладна справа. А якщо ми матимемо змогу наносити удари далекобійними засобами ураження по аеродромам противника, де матимемо можливість знищувати не один літак, а можливо до десятка, то вірогідно це зменшить тиск на наші бойові позиції, тиск на наші міста та села. Тобто нам потрібно не тільки F-16, про які ми говоримо, а нам потрібен більш широкий спектр саме авіаційного озброєння і бойової техніки, і боєприпасів, які дозволять нам виконувати задачі, за кілька сотень кілометрів від лінії бойового зіткнення в глибині території противника. І в цьому полягає наша задача, як переконати наших союзників, як навчити наш персонал управлятися з цими озброєннями бойової техніки. Пане Сергію, коли ви говорите, що такої зброї, як оця бомба, що скинули на Харків, наскільки багато у росіян такої зброї, якщо говорити про кількість, і чи можуть вони зараз виробляти, а не модернізувати лише?
Знаєте, я спеціально наголосив, що саме ініціюючі частини, тобто бомби типу ФАБ-250, росіян дуже багато. Дуже багато, а суть того боєприпасу, який був використаний, на нього навішується додаткове обладнання, яке дозволяє цій бомбі летіти більш у відстань. Вона, це обладнання фактично унеможливлює збиття цієї бомби. Ну, таких бомб в Росії тисячі і тисячі. І зараз, коли я говорю про дослідницьку експлуатацію, мова йде про те, що росіяни намагаються удосконалити саме це навісне обладнання для того, щоб зробити цю бомбу більш смертоносною для того, щоб використовувати на лінії фронту. Тому що самі розумієте, якщо вона не попаде по позиції, якщо вона не попадає по техніці, то ефект цієї бомби зводиться до нуля. Але, на жаль, на превеликий жаль, треба розуміти, що вони залишаються дуже небезпечними з точки зору застосування їх проти мирних мешканців. Тому що, як я вже казав, збити бомбу неможливо. А чи вона, наприклад, попаде в будинок номер один по вулиці, там якийсь там світовій, чи там ще якийсь, чи будинок номер 3, не має значення. Це жертви серед мирного населення. І саме тому неважливо, скільки бомб має Російська Федерація, вона їх має дуже багато. Важливо, чим ми можемо протистояти, і як швидко ми зможемо протистояти такій страшній загрозі. А наскільки точно це зброя, чи можна зараз зробити висновок? Ну, вже можна зробити висновок, що ця зброя, яка проходить дослідницьку експлуатацію, вона не є абсолютно точною, але це не зменшує її небезпеку проти мирного населення. Тому вони проходять дослідництво, там є процент відмови, тому що росіяни використовують старі боєприпаси. Ну, давайте згадаємо просто статистику 2022 року, коли авіація використовувалася надзвичайно ефективно і потужно Російською Федерацією, тільки за даними нашої ДСНС. Більше 3 тисяч тільки авіабомб були знайдені і знешкоджені такими, що не розірвалися. Уявіть собі обсяги використання цих авіабомб, якщо 3 тисячі з них не вибухнули. Це приблизно десь 10-15% від загальної кількості авіабомб, які були використані. Тому йдеться і про застарілість боєприпасів, і низьку якість виробництва, і потребу в удосконаленні саме несучої системи, тобто системи, яка забезпечує планування цієї бомби. Але росіяни не зупиняються, вони ведуть роботу, тому розслаблятися нам в жодному разі неможливо і не потрібно. Ми розуміємо, наскільки небезпечною є така тенденція створення таких боєприпасів. Пане Сергію, тим часом Одеська обласна військова адміністрація повідомляє, точніше просить жителів Одещини поки що не поспішати виходити з укриттів, тому що загроза триває. Я нагадаю, що повітряна тривога нині триває у 3 південних областях: Одеська, Миколаївська та Херсонська. Тому ми також закликаємо, друзі, поки немає відбою повітряної тривоги, будь ласка, залишайтеся в укриттях, бережіть своє життя і своїх рідних. Сергій, ми розуміємо, які загрози становить використання цієї нової зброї, низької точності, коли йдеться про цивільне населення. Але з точки зору військової необхідності захистити північні українські кордони, те, що у росіян з'явилися в арсеналі от такі бомби, що змінює для Сил оборони України? Це потребує від нас, ну, посилення і більш глибокого ешелонування систем протиповітряної оборони. Я би сказав, потребує від нас певної зухвалості і ризику з точки зору переміщення дороговартісних систем протиповітряної оборони. Як ми бачили під час Авдіївської операції, вдалося збити велику кількість російських літаків саме завдяки таким зухвалим маневрам, як кажуть наші хлопці, коли пускові установки Петріотів і Айріс-Ті були висунуті далеко вперед. Це був дуже великий ризик, але він був виправданий, тому що було збито більше десятка літаків противника. Але треба розуміти, для того, щоб щось виносити, його треба мати. Тобто питання стоїть в тому, наскільки швидко наші західні союзники зможуть нам поставити це надзвичайно дороговартісне озброєння. Давайте не забувати, що один комплекс Петріот коштує 1 мільярд доларів. І його десь треба взяти і отримати цей комплекс. Їх так само не продукують десятками, тому в цьому є проблема. Ну і безпосередньо для військ це висуває додаткові вимоги для інженерного забезпечення, для створення більш надійних укриттів для особового складу і розосередження військ на місцевості. Тобто розтягнути інфраструктуру, розтягнути позиції, наскільки це допустимо в умовах бойових дій, для того, щоб уменшити вірогідність ураження особового складу.
багато. Треба розуміти, що застосування таких бомб є небезпечним навіть з точки зору того, що не потрібно, щоб вона от конкретно попала в якийсь окоп, бліндаж та інше. Навіть в зоні до 100 метрів ураження особового складу є досить високовірогідним, тому що за повідомленнями наших хлопців, які ведуть зараз бої, всі, хто попадає в зону менше 100 метрів, можуть отримати контузію. Пане Сергію, а скільки теоретично наші західні партнери зможуть дістати для України таких необхідних для нас систем протиповітряної оборони? Дуже небагато. Давайте будемо свідомі того, що дуже небагато. Я спеціально наголосив на великій вартості цього комплексу. І, скажімо так, зараз наші партнери вирішують так звану двоєдину задачу. Давайте не забувати, що на Вільнівському саміту було прийнято рішення про розгортання додаткових сил та засобів НАТО на східному фланці Альянсу. І ті сили та засоби в кількості 300 тисяч військ мають мати надійне прикриття з повітря, яке в тому числі включає в себе ті комплекси Петріот. Тобто, якщо раніше ми говорили про потреби тільки України, то зараз ці потреби виросли щонайменше в 3-4 рази. Тому що є необхідність допомагати Україні, і давайте не забувати, є необхідність в межах договорів колективної безпеки в рамках НАТО для посилення цих підрозділів, які і ново створюються, і розгортаються. Їх треба прикривати. Тобто там, де було потрібно один комплекс, зараз потрібно 4 комплекси. А це не 1 мільярд, а 4 мільярди. І тому ця ситуація, задача є надзвичайно складною, об'єктивно надзвичайно складною для наших партнерів. Пане Грабський, ви зазначили, що для того, аби протистояти загрозі з повітря, яку росіяни створюють з використанням тактичної авіації, Україні необхідні сотні винищувачів F-16. Наразі, я сподіваюся, це хоча б середньострокова перспектива, але в осяжній найближчій перспективі ми розраховуємо на хоча б кільканадцять винищувачів F-16. І на вашу думку, ось ця обмежена кількість, який матиме ефект? Ну, по-перше, я не говорив, що нам потрібні сотні F-16, я говорив про сотні літаків і гелікоптерів, тобто загалом широкого спектру, тому що F-16 так само дуже дороговартісна модель, а є більш дешеві моделі, ну, зокрема, штурмовики А-10 Thunderbolt, які можуть бути використані, які значно дешевші, є кінець кінцем гелікоптери, які так само можуть проводити атаки, в тому числі в глибину території противника. Ну, скажімо так, і один літак може вплинути на ситуацію на окремій ділянці фронту, якщо він буде використовувати більш передове обладнання, більш передову зброю. Скажімо так, якщо умовно на пальцях у протистоянні F-16 з умовним МіГ-29, треба розуміти, в кого ракети будуть більш далекобійними. І тут навіть 1 кілометр має виключне значення, тому що якщо російська ракета банально не може долетіти до українського F-16, якщо говорити про них, а ракета з української F-16 долітає до російського літака, то безумовно перевага буде на стороні саме F-16. Це залежатиме від того, яке авіаційне озброєння нам передадуть наші союзники. Тому що F-16 – це багатоцільовий літак, він може використовуватися в різних іпостасях, як то кажуть. Тому це потужна зброя. Але знов-таки у нас лінія фронту 1500 кілометрів. Ми воюємо з країною, яка в десятки разів переважає нас по площі. Тому 10-20 літаків F-16 вони не можуть зробити перелома ситуації, маючи з російської сторони щонайменше 300 літаків, які безпосередньо задіяні на території України в бойових діях з українською армією. Пане Сергію, а чи залежить те від того, яку зброю нам передадуть до літаків F-16, те, де їх будуть використовувати? Чи на лінії фронту, чи для захисту українського неба від ракетних атак противника? Ну, ви знаєте, сказати, що F-16 є унікальною і універсальною зброєю для захисту саме протиракетних атак, ну, це буде несправедливо, тому що це все ж таки трошки інші задачі, і саме тому я казав, що нам потрібні трошки інші літаки. Ну, тому що навіть якщо ми припустимо, що F-16 буде полювати за крилатими ракетами, які мають дозвукову швидкість, ну, вибачте, це
надмірні витрати ресурсів, коли літак буде ганятися за тими ракетами і намагатися їх збити. Це дуже дорого. Тому так, безумовно, це залежить від того, яку саме зброю для літаків нам буде передано і як цю зброю наші війська зможуть ефективно використати. Знов таки, якщо ми говоримо про перекриття неба в тому ж самому Харкові, то там доцільно мати, скажімо, як активні засоби протиповітряної оборони, які включають в тому числі авіацію протиповітряної оборони, так і пасивні засоби, тобто системи радіоелектронної боротьби, мобільні групи, які показали свою достатньо високу ефективність, і, до речі, остання ніч показала, наскільки високоефективними вони є, і так далі, і тому подібне. Тому задача перед нами стоїть дуже серйозно, виклик надзвичайно великий, і треба над тим працювати. Дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру цього ранку. Сергій Грабський, полковник, військовий експерт, був з нами на прямому відеозв'язку. І, на його думку, Україні необхідні сотні бортів різних типів для того, аби боротися з загрозою використання коригованих авіаційних боєприпасів, які Росія тепер використовує ще для того, щоб просто посеред білого дня робити нові терористичні акти, завдаючи ударів по житловим кварталам українських міст.